Данія, Нідерланди, а тепер ще й Норвегія. Ця країна стала вже третьою державою, яка офіційно і публічно зголосилася передати Україні винищувачі F-16. Літаки пообіцяв особисто прем'єр у Києві після переговорів з президентом Зеленським. Ми ухвалили рішення передати Києву норвезькі винищувачі F-16. І зараз ми обговорюємо, коли і як це зробити. Більше жодних деталей, утім, норвезькі ЗМІ повідомляють. Осло може дати від 5 до 10 літаків. Ще два винищувачі норвежці виділять для тренування українських пілотів. Передавати Україні винищувачі F-16 Норвегія буде разом з Нідерландами та Данією. Вони оголосили про аналогічне рішення ще минулої неділі, теж після переговорів з українським президентом. Копенгаген дасть 19 винищувачів, Амстердам вдвічі більше – 42. Деякі з обіцяних літаків використовуватимуть винятково для навчань. Коли відбудеться саме передача, поки не ясно. В європейських столицях називають орієнтовні терміни – 6-8 місяців. Данія, Нідерланди та Норвегія віддадуть свої винищувачі тільки після підготовки українських екіпажів та усієї необхідної інфраструктури на землі. Конкретних дат уникають і за океаном. Щодо F-16, справа рухається вперед. Є програма навчань, і українці, ймовірно, отримують винищувачі у недалекому майбутньому. Підготовка екіпажів вже стартувала. На цьому тижні перша група українських льотчиків розпочала навчання у Данії. На військово-повітряну базу Скрюдструп прибули 8 пілотів та 65 військовослужбовців, які вивчатимуть нюанси технічного обслуговування та ремонту літаків. Організувати тренінги для українців днями зголосилися Греція та Португалія. Долучилися до цієї компанії і Сполучені Штати. Незабаром Сполучені Штати почнуть навчати українців літати на винищувачах F-16 та обслуговувати їх. Після курсів із англійської мови, які відбудуться у вересні, вже у жовтні ми плануємо почати підготовку українських льотчиків на авіабазі в штаті Аризона. У липні, нагадаю, 11 країн сформували так звану авіаційну коаліцію з підготовки українських пілотів. Меморандум підписали Данія, Нідерланди, Бельгія, Канада, Люксембург, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, Швеція та Велика Британія. Тетяна Логунович, Сафронов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.